Вітаю, це інформаційна програма «Южненські новини». У студії для вас працює Володимир Курбатов. Розпочинаємо з анонсу. У загальноосвітній школі номер 1 згадали загиблих українців у бої під Крутами. Це є історія України, є її частинка. Два южненські волонтери не можуть приступити до капеланської служби. На їх заявки прийшли відмови без пояснень. В Міністерстві оборони є душпастерський совет. І там розворачується дуже непонятне нам событие доселі. Кого-то пропускають, кого-то не пропускають. В рамках концепції національно-патріотичного виховання у загальноосвітній школі номер 1 був проведений захід, присвячений пам'яті загиблих українців під Крутами. Школярі почули історичні факти, тематичні вірші і пісні та побачили відеокліпи з демонстрацією відтворених бойових дій тієї сумної дати. Бій під Крутами стався 29 січня 1918 року, і хоча день вшанування вже пройшов, педагоги вирішили звернути увагу учнів саме на цю трагічну сторінку в історії України. На заході побувала наша знімальна група. Бій під Крутами став одним з найтрагічніших моментів історії України. 420 молодих юнкерів та студентів стали на захист своєї держави і намагалися не допустити радянські війська до Києва. Сучасна молодь повинна знати свою історію і героїв, які її створили ціною свого життя. Саме це стало лейтмотивом заходу. Кандидат історичних наук Микола Безотосний своєю емоційною промовою нагадав учням про важливість патріотичного духу і любові до своєї держави. У нас молодь патріотична, її потрібно організувати. Молодь налаштована захищати нашу рідну Україну. Вона потребує підтримки зі сторони керівництва. Не потрібно стримувати молодь, її організовувати молодь патріотів, і тільки тоді ми будемо незалежними. Ще одним запрошеним гостем стала Світлана Марчук. Працівниця Южненської бібліотеки розповіла про літературні матеріали, присвячені бою під Крутами. Історичні факти, вірші та художня література – все це бібліотекар запропонувала прочитати школярам. Захід продовжився зворушливими піснями та декламуванням віршів Олега Степановича. До речі, більшу частину програми склали самі учні першої школи. А це говорить про їх ініціативність та зацікавленість у темі історії батьківщини. Весни. Громом внімоти байдуже і сну, крипом кривавим воскресли. Сходять нам ваші невчасні сонця, дзвонять серця ваші вічні, ваші квітневі, травневі серця, квітні посічені в січні. Такі заходи спонукають учнів навчатися на прикладі українських героїв і їх вчинків. В душі дуже пробудилися такі відчуття, що я дійсно, я українка, я частина цієї країни. Я дуже на самій справі горда за неї, що в нас є такі люди, як ці молоді хлопці, які загинули під Крутами. І я вважаю, що у кожного з нас повинна бути національна свідомість. Кожен з нас повинен відчувати, що він українець. Організатори також відзначають важливість таких заходів, адже вони формують патріотизм у свідомості юних українців. Для них це було дуже цікаво, хвилююче, тому що це є історія України, є її частинка. Вони порівнювали з трагічними подіями на Майдані 2014 року. Наприкінці заходу на екрані демонструвався відеоролик із фотографіями учасників бою під Крутами та кадри з відтворених бойових дій. І хвилиною мовчання вечір пам'яті було завершено. Проте спогади про них назавжди закарбувалися у серцях українців. Не беруть служити. Южненський волонтер Олександр Чоков подав заявку на офіційну службу капеланом, адже останні два роки він вже фактично виконує цю місію. Але офіційного дозволу на таку діяльність у Міністерстві оборони чоловіку так і не дали. Та активіст сподівань не втрачає, вже написав листи у низку інстанцій. У деталях ситуації розбиралася Світлана Тарасенко. Олександр Чоков відомий у місті не лише як волонтер, а як військовий священник. Вже більше двох років чоловік переймається долею військових на Сході. Відвіз за невеликий період часу на територію проведення антитерористичної операції та негуманітарної допомоги. З регулярністю до Луганської та Донецької області відправлялись теплі речі, продукти тривалого зберігання, буржуйки, олія для техніки, маскувальні сітки. За свою волонтерську діяльність від солдатів та командирів бригад отримав численні грамоти та подяки.
Неодноразово Олександр в нашій студії розповідав, як важко українцям на Сході, в першу чергу морально. Наскільки важливим є знаходження капеланів поруч з солдатами, які готові підтримати, надати психологічну допомогу. Олександр Чоков, дізнавшись про офіційний дозвіл капеланської служби Збройних силах України, одразу подав пакет документів. Та йому і Олегу Сидоренко через деякий час з Міністерства оборони прийшла необґрунтована відмова, що стало повною несподіванкою, та капелани вирішили, незважаючи ні на що, відправитись на схід. Поездка таки состоялась. Мы были в Луганской области, мы проехали там определенным маршрутом через 56-ю бригаду, они базируются под Мариуполем в Донецкой земле. Мы были еще в одном месте, скажу так условно, это я не могу озвучивать, но это, скажем так, сектор там X. Вот. Там побывали у солдат, передали помощь, пообщались, помолились. И добравшись наконец-то до Луганска, туда мы ехали двое суток. Волонтеры, когда мы договорились, они приехали сюда, нас забрали с тем грузом, который мы собрали. Жители города принесли консервацию разную, там разные вещи, которые солдаты просили. Да, было много вещей, плюс у нас были теплые свитера. Мы уже не могли дальше ждать, пока оформятся документы, потому что уже ж погода меняется, а солдаты просили теплое привезти, носки и свитера, и у нас были кровати полевые, в общем-то, потому что там люди в полевых условиях и на земле фактически где-то хорошо устроены, а где-то на земле спят. И поэтому мы уже просто не могли ждать тех приказов, официальных приказов с Министерства обороны, которые бы нам позволили буквально 30 суток находиться по месту дислокации 28-й нашей одесской бригады, это Луганская область. Побували капелани 56-й бригаді, що знаходиться в районі Маріуполя. Також зустрілися з солдатами 28-ї механізованої бригади, які базуються в Луганську. Військові з великою радістю прийняли зібрану южницями допомогу. В знак своєї вдячності командири бригад вручили капеланам листи з подяками. Задоволений зустрічю з солдатами Олександр Чоков, адже вдалося поспілкуватися із захисниками, передати речі, які так просили солдати. Зокрема, гітару, яку допоміг купити баскетбольний клуб «Хімік». Мучує волонтерів лише той факт, що їм не дозволили офіційно служити 30 діб. Капелан, он не просто как прийти, пообщаться и послужить, там что-то поговорить. Мы обязательно должны помолиться. Мы обязательно должны человека, если у человека есть на сердце, то капеллан, как священник, обязательно должен выслушать тайную исповедь. Обязательно что-то подсказать, что-то подкорректировать, подправить. У солдат очень много разных вопросов. Мы хотели официально поехать туда и обратились в Министерство обороны. И капеллан Сидоренко Олег, он уже неоднократно был. И у него уже и приказы на руках были о том, что он в 28-й бригаде, куда мы ездили, он уже служил там 30 суток. И вот в Министерстве обороны есть душпастырский совет. И там разворачивается очень непонятное нам событие доселе. Кого-то пропускают, кого-то не пропускают. И вот в этот раз нам просто не дали официального приказа, чтобы мы могли поехать. А что дает официальный приказ от Министерства обороны? Ну, это, во-первых, на волонтерских началах. Есть решения и постановления, они обязаны давать. Люди хотят идти в армию. Конечно, вы должны проверить, соответствующий человек подготовлен, образование и так далее. Всех подряд посылать нельзя, я абсолютно с этим согласен. Но тот пакет документов, который есть у меня, он соответствует. Тот пакет документов, который есть у капеллана Сидоренко Олега, соответствует. Те наработки, которые мы уже показали за какое-то определенное время, и те отзывы, это все должно сопутствовать и содействовать к тому, чтобы дать возможность капелланам идти и служить хотя бы на тех же 30 суток. Ведь государство же даже не оплачивает это все за личные средства, за волонтерские средства, за собранные средства людей. Государство даже тебе не командировочное не оплачивает, ничего. Единственное, что они дают, так это, согласно приказу, это бронежилет, каска, довольствие и определить место по согласованию, где ты уже будешь находиться. Що важливо, випадок южниців Олександра Чокова та Олега Сидоренка не одиничні. Окрім них, вже близько 20 українцям не дозволили знаходитися в зоні проведення антитерористичних дій. Та як стверджує Олександр Чоков, він здаватися не збирається і вже направив чимало листів до чиновників, яких просить розібратися в цій ситуації. Без
официальных документов это опасно. А почему опасно? Да потому что если, не дай бог, я говорю, не дай бог, что-то случится, к примеру, со мной, да, то тогда, наверное, там наверху, как Путин, будут говорить, нас там нет, и мы не знаем, кто они, и мы их не посылали. И если меня, к примеру, там украдут, или меня там, к примеру, убьют, моя семья не получит никаких средств, там, компенсации, там, государство за меня бороться не будет, меня вытягивать, потому что это как, знаете, меня там нет. Казали 20 человеком, и на основании чего? Не обосновав. Я звонил в Министерство обороны, я имел непосредственные контакты с этим человеком, который должен как бы одобрять и пропускать в душепастырском совете. Не обосновав этот отказ, просто человек положил трубку, и на этом все. Я пытался перезванивать и сбрасываю трубку. Поэтому я обратился письменно к президенту страны, я обратился в генеральный штаб к Муженко, я обратился в Министерство обороны, министру Полтораку с письмом, чтобы в этом вопросе разобрались, почему и на каком основании. И попросил президента Украины, чтобы он лично дал приказ мне выбыть. Я хочу поехать и быть капелланом в 28-й бригаде. Меня солдаты там ждут. В армии люди разного вероисповедания, разного направления. Но приезжая в армию, мы, как капелланы, мы не несем свое вероисповедание. Мы межконфессиональны. Мы можем служить и православному, мы можем служить и католику, мы можем служить и протестанту. Очікувати офіційних відповідей Олександр Чоку планує не вдома. Все одно найближчим часом поїде на схід до військових, які потребують його допомоги. Южне з'явилося на Google Maps. Тепер крокувати вулицями міста, побудувати кращий маршрут можна в онлайн-режимі. Google Мобіль був помічений на вулицях нашого міста влітку 2015 року. Сервіс дозволяє детально розгледіти місто, а на деяких фото южненці навіть можуть впізнати і себе. Цікаво, що тепер карти максимально точні. В кінці лютого вони були декомунізовані. На цьому в мене все. У цій же студії у цю ж годину зустрінемося у п'ятницю 4 березня. На все добре!